Вітаю, друзі, вас на нашому каналі, каналі Morris Life, життя та робота в Чехії. І сьогоднішньому випуску я вам розкажу про останні новини, які відбуваються зараз в Чехії. Перша новина – це антиурядовий мітинг в Празі зібрав більше десятки тисяч людей. Хто не в курсі, то в день у середу 28 вересня в центрі Праги на Вацлавській площі відбувся другий за рахунком мітинг Чехії на першому місці. На цій площі зібралося близько 10 тисяч людей. Вони вимагали відставки чинного Кабміну, зниження цін на електроенергію та газ шляхом укладання прямих контрактів з постачальниками, насамперед із Росією. Також вони вимагали від'їзду всіх українських біженців після закінчення війни, військово-політичного нейтралітету, звільнення чеської промисловості від залежності від іноземних компаній, а також прийняття інших заходів, спрямованих на подолання кризи та пріоритетну допомогу чеським громадянам. Крім того, з трибуни прозвучала вимога провести в Чехії національний референдум щодо прямих переговорів з Росією щодо купівлі дешевого газу. Аналогічні демонстрації відбулися 28 вересня також в інших містах Чехії, так на мітингу Брно. За оцінками організаторів, прийшли близько 1500 осіб, у Плзені – близько 2000 осіб, у чеських Будійовицях – 300 чоловік, а у Ліберці – 500 осіб. Наступні масові акції протесту проти чинного уряду організатори планують провести за місяць – 28 жовтня. Нагадаю, що вперше мітинг Чехії на першому місці відбувся в центрі Праги 3 вересня. І тоді несподівано для всіх зібрав близько 70 тисяч учасників. Переходимо до слідуючої новини. Сенат Чеської Республіки схвалив обмеження цін на електроенергію. Сенат схвалив поправку, згідно з якою уряд зможе встановлювати максимальні ціни на електроенергію та газ своїм указом. Верхня палата також успішно ухвалила продовження дії зниження акцизного збору на дизпаливо до кінця наступного року. Обидві пропозиції, якими уряд відповідає на високі ціни, прийшли Сенат без особливих застережень. В обох випадках ніхто не проголосував проти. Це, друзі, досить чудова новина. Уряд хоче обмежити ціну на електроенергію до 6 крон за кіловат-годину та ціну на газ до 3 крон за кіловат-годину для дрібних споживачів, тобто для нас з вами, для тих людей, які користуються цими послугами. Згідно з інформацією юридичного комітету, максимальні ціни мають бути встановлені в січні, хоча ухвалена буде чинності негайно. Міра має бути відображена у сумі авансів за листопад у зв'язку з розрахунковим періодом. І я скажу на своєму прикладі, вже отримав цю знижку, тобто з жовтня і листопада 2022 року я вже буду платити менше коштів. Сподіваюсь, у вас, хто платить за електроенергію чи газ, це стосується тих людей, хто пронаймає тут квартиру чи дім, що ви також отримали цю знижку. Наступна новина стосується МЗС Чеської Республіки. Так от, МЗС Чеської Республіки озвучив, що скупчення російських дезертирів у Чехії є загрозою безпеці. З чого все це почалось? Я думаю, багато хто слідкує за новинами і знає, що в Росії сталася мобілізація. Так от, це прокоментувало також Міністерство зовнішніх справ Чеської Республіки. Скупчення дезертирів у Чеській Республіці може бути загрозою безпеці. Про це міністр закордонних справ Ян Ліпавський сказав у рамках дебатів про прийом росіян, які рятуються від мобілізації. За його словами, є небезпека, що серед них виявиться російська агентура. Президент Росії Володимир Путін оголосив часткову мобілізацію. Вона має торкнутися близько 300 тисяч осіб, які мають попередній військовий досвід. Проте, за даними інформаційного агентства АФП, почастішали випадки, коли закликають старих, хворих чи зовсім недосвідчених людей, зокрема студентів. Опозиційна російська «Нова газета» написала в неділю з посиланням на джерело в Кремлі, що понад 260 тисяч людей втекли з Росії. Як сказав міністр Ліпавський, наша мета не може полягати в тому, щоб тут накопичувалися дезертири. Це також було б загрозою безпеці для нашої власної держави. Серед них можуть бути і російські агенти. Я давно і успішно працюю над зниженням впливу російських спецслужб у Європі. Але президент Мілош Земан має іншу думку, і він заявив в ефірі CNN Prima News, що Чехія має прийняти росіян, які рятуються від мобілізації. За словами глави держави, навпаки, це не є загрозою безпеці. Ліпавський вже повідомив, що росіяни, які тікають із країни, бо хочуть уникнути мобілізації, не відповідають умовам надання гуманітарної візи до Чехії.
Російські громадяни, покликані на військову службу, мають виявляти свою волю насамперед у Росії. Ми прийняли 400 тисяч біженців з України і наші можливості на межі, додав голова дипломатії. За його словами, насамперед необхідно допомагати тим, хто перебуває у безпосередній небезпеці. Також Ліпавський додав, що це не змінює того факту, що ми дотримуємося усіх міжнародно-правових зобов'язань. Ми не зобов'язані надавати візу всім, хто подає заяву на неї. Згідно із заявою офіційного представництва Єврокомісії, рішення про допуск на свою територію осіб, які перебувають із Росії, залишається за державами-членами ЄС. За її словами, держави ЄС завжди мають гарантувати в'їзд особам, які клопотають про надання притулку до ЄС, а потім розглядати їх заяви індивідуально. Наприклад, країни Балтії вже заявили в середу, що не надаватимуть притулку росіянам, які рятуються від мобілізації. Німеччина ж готова прийняти дезертирів із російської армії. Чехія стала першою державою-членом ЄС, яка призупинила видачу віз для громадян Росії в усіх напрямках наступного дня після вторгнення в Україну, тобто 25 лютого. Заборона діє досі. Пізніше Чехія запровадила її і для білоруських громадян за винятком гуманітарних випадків. Наступна новина. Чехія відновила прикордонний контроль зі Словаччиною. У ніч проти четверга 29 вересня Чехія тимчасово відновила прикордонний контроль на наземному кордоні зі Словаччиною. Захід продиктований боротьбою з нелегальною транзитною міграцією з країн Близького Сходу. Як заявив раніше глава чеського міністерства внутрішніх справ від Ракушан, ми вирішили тимчасово відновити прикордонний контроль зі Словаччиною. Це крайній крок у відповідь на ситуацію, що погіршується з нелегальною міграцією, яка проходить транзитом через нашу територію до Німеччини. Захід триватиме до виходу розпорядження про відміну, але мінімум 10 днів. Вона торкнеться не лише автомобілістів та міжнародного пасажирського транспорту, а й піших туристів. Ну і підходимо до приємної новини. Бензин у Чехії став найдешевшим з кінця лютого. Минулого тижня в Чехії знову подешевшало паливо. Ціна дизельного палива впала нижче за 44 крони за літр. За тиждень дизельне паливо подешевшало майже на 0,7 крони. Літр бензину Natural 95 продається на заправках в середньому по 38,35 крон. Тиждень тому він був дорожчим на 0,74 крони. Ціни на пальне в Чехії за винятком закінчення літніх канікул дешевшають з початку липня. Бензин зараз найдешевший з кінця лютого. Незважаючи на зниження ціни на пальне, які раніше значно вище, ніж рік тому, бензин у річному вирахуванні коштує на 4,5 крони дорожче, ніж рік тому, а минулого року автомобілісти платили за дизель приблизно на 12 крон менше. Так що, друзі, зараз найдешевший бензин заправляють водії у Карловарському краї, де в середньому літр коштує 37,95 корун. Найдешевше дизельне паливо зараз у Кралівоградському краї. Літр продається там у середньому за 43,51 крону. І навпаки, найдорожче паливо пропонують заправні станції у Празі, де літр бензину коштує в середньому 38,98 крон. А дизельне паливо 44,79 крон за літр. Тож, друзі, ось такі ось були новини з Чехії, якими хотів з вами поділитися. Якщо вам сподобалось, підтримуйте це відео своїми лайками. А ми вже з вами зустрінемося в інших випусках. Всім удачі, до нових зустрічей. Всім пока.